З початку повномасштабної агресії Кривий Ріг прийняв понад 80 тисяч переселенців з 15 областей України. Тільки з Маріуполя до нашого міста переїхало більше 2 тисяч жителів. Сьогодні на базі центру «Я Маріуполь» стартували заняття розмовного клубу «Говорімо українською». Протягом літа раз на тиждень маріупольці матимуть можливість долучитися до занять з української мови. За підтримки Ради оборони міста – Департамент освіти і науки спільно з муніципальним центром «Я Маріуполь» організовує роботу розмовних клубів «Говоримо українською». Кривий Ріг сам самовдосконалюється, його мешканці в володінні української мови. І хочемо популяризувати рідну українську державну мову і серед тих мешканців, які приїхали в наше місто і потребують вдосконалення. Тому всіх бажаючих, всі, в кого є змога, протягом всього літа педагоги наших закладів на волонтерських засадах будуть давати уроки української мови, української літератури, долучатися до поезії. Ініціатива створення клубу належить центру «Я Маріуполь» Кривий Ріг. Спілкуючись з нашим клубом поважного віку, ми дізналися, що в них є потреба вивчити, саме навчитися говорити українською мовою правильно, бо маріупольці не всі розмовляли українською мовою у місті, тому вирішили навчитися та якраз таки запровадити такий цікавий проєкт, до якого також доєднався департамент освіти Криворізької міської ради. Тобто навчаємося говорити українською вільно, вивчаємо орфографічні, орфоепічні правила мовлення. Упродовж літа криворізькі учителі української на волонтерській основі проводитимуть заняття розмовного клубу. Ця програма у нас вже розроблена до кінця серпня. Кожне заняття буде включати такі складові, як теоретична частина, практична частина, поетична рубрика і рубрика «Слова, що нас збагачують». Тобто у нас реально це розмовник. Тому ми спрямовуємо свої зусилля саме не на орфографію, не на пунктуацію, а саме на говоріння. І перше заняття сьогодні – це український мовленнєвий етикет і вживання кличного відмінку. Тому що коли ми починаємо говорити, ми спочатку що робимо? Вітаємося. Маріупольці кажуть, на заняття налаштовані. Ми давно просили, щоб з нами хтось позанімався розмовною українською мовою. І нарешті ми самі тут організувались так трошки і самі між собою розмовляли, як могли. А хочеться, щоб як можна краще розмовляти українською. Я вчився на російській мові, по-русски, закінчив інститут по-русски, а зараз, учитывая всі оті, цю обстановку, всю це саме, ну, неможливо, щоб не розмовляти українською мовою. Прийшла сюди, в этот клас, для того, щоб научиться, может быть, то, что я знаю, усовершенствовать немножечко и спокойно, свободно спілкуватися українською мовою. Для начала розговорною речью хотя бы, потом уже потихоньку грамотностью и так далі. Розмовний клуб «Говорімо українською» – це вже третій спільний проєкт центру «Я Маріуполь Кривий Ріг» та міського департаменту освіти і науки. Перший – школа майбутнього першачка «Інтелектик», де хлопчиків і дівчаток підготували до першого класу. Другий проєкт – кулінарний «Джуніор-шеф, я шеф», організований спільно з Криворізьким центром професійної освіти, торгівлі та ресторанного сервісу. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.